Місто Калікс. Приклад шведської винахідливості. Хтось придумав легенду, що якщо займатися коханням під час північного сяйва, обов'язково буде зачата дитина, хлопчик. От існує така легенда. Якщо ви чпокаєтесь на небі Аврора, начпокаєте хлопчика, гарантія. І китайці, які не дуже шанують дівчаток, повірили в це. І зараз вони приїжджають сюди. Шведи для них збудували такі купельні містечка. Верх в купола відкритий. І от вони собі займаються всякими своїми справами. І над ними вночі Аврора. Не знаю, чи в них хлопчики, чи дівчатка виходять. От такі от купола. А якщо я зайду всередину, я сподіваюся, тут не відволічу нікого. Ага, тут будиночок. Всередині купола, тут будиночок. Ось такий от кандій. Ти собі сидиш, п'єш каву, дивишся на озеро, а можеш прямо з будиночка дивитись.